початку повномасштабної війни Росія випустила по Одещині понад 70 ракет. В Одеській обласній прокуратурі повідомили, що загинуло 10 цивільних, серед них двоє дітей. Після 24 лютого 2022 року правоохоронні органи регіону зафіксували 42 обстріли об'єктів цивільної та критичної інфраструктури. У 33 випадках це були ракети повітряного, наземного та морського базування, частину з яких збила українська ППО. Двічі регіон зазнавав авіанальотів, 7 разів його обстрілювали з корабельної артилерії. 438 стаття називається «Порушення законів та звичаїв війни», і вона стосується саме тих об'єктів, які не є воєнними, не мають військового призначення. От той же ЖК «Тірас», наприклад, ТРЦ «Рів'єра» і так далі – це ті об'єкти, які не мають ніякого військового призначення. І обстріл таких цивільних об'єктів саме є воєнним злочином. Тут треба розділити ще, що обстріл стосувався саме цивільної інфраструктури, а не воєнних об'єктів. І ці особи мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності, як за нашим законодавством. Зрозуміло, що це буде відбуватись в процедурі in absentia, тобто заочне розслідування і заочний судовий розгляд. Але в будь-якому випадку ці особи будуть відомі всім, в тому числі і світовому співтовариству. Внаслідок обстрілів пошкоджено майно понад 300 мешканців області. Ракети та снаряди знищили 12 приватних будинків та квартир. 22 будівлі зазнали сильних пошкоджень, ще 200 зачепило ударною хвилею. Також суттєво постраждало майно комерційних організацій. 10 баз відпочинку, склади, торговельно-розважальний центр «Рів'єра». Противник знищив 3 цивільні судна і стільки ж захопив. Серйозні пошкодження ворог завдав інфраструктурним об'єктам регіону: аеропорту, нафтопереробному та припортовому заводам, приватним нафтосховищам, зерневим елеватором, мостам через Дністровський лиман та на залізничній гілці Ізмаїл Арциз. Постраждала також трансформаторна підстанція в Арцизі. Правоохоронці та рятувальники вилучили понад 1000 уламків бомб, ракет та снарядів, у тому числі уламки касетних бомб, які заборонені міжнародними конвенціями. Усі військові злочини документуються. Станом на 24 червня допитано більше 400 свідків та постраждалих.